Привіт усім, мене звати Оріха Мирослава. І сьогодні в цьому майстер-класі я покажу, як зліпити фігурку My Little Pony принцеси Селесті. Для роботи вам понадобиться полеметна глинта кольорів, інструмент, гачок, ножиці, зубочі та велика голка. Файлики на стіл. Треба розім'яти полімерну гліну на файлик. Потім ліпити на файлику, щоб не приліпло до столу. Ліпити чистими руками, щоб глина не стала брудною. Формуємо кульку з білої глини. Ліпимо тіло, мого голову. Трішки сплющуємо носик. Приклеїмо голову до тіла. З цих чотирьох кульок будемо ліпити ніжки. Ось чотири ніжки приклеїмо до тіла. На задніх ніжках робимо загини. Зубочисткою зглажуємо всі стики та нерівності. Ноги ось. Ось така фігурка виходить. Нерівності знову зглажуємо допомогою зубочистки. Ось такий тулуб вийшов. Вимальовуємо око зубочисткою. З лілової гліни ліпимо райдушку. Ліпимо невелику кількість чорної гліни та розминаємо. З чорної гліни робимо зіницю. Невелику кількість чорної гліни та розминаємо. Таскатуємо тонкий джгутик. З чорної гліни робимо обведення навколо ока. Також схатуємо тонкий джгутик для цього. З білої гліни робимо вушко. Приліплюємо вушко до голови. Ось таке око вийшло. Робимо знак відмінності на боці поні. Тепер робимо промінчик. Формуємо такий тонкий джгутик з помаранчевої глини. Це жовте коло. Нарізаємо на смужки. Кожен промінчик рівномірно розташовуємо по колу знака відмінності. Вгорі і внизу, потім по боках. Таким чином робимо 8 промінчиків. Тільки сонечко в небі зійде. І промінчик покличе мене. Знак відмінності – це їх талант. Коли вони його розкривають, знак відмінності у них з'являється. Далі потрібно розім'яти золотисту глину. У мене жовта та помаранчева, яку я змішую і добре переминаю. Потрібно скатати тонкий пласт гліни. І для цього я поміщаю його всередину файлика. Розкатую таким чином. І вирізаю ось такі орнаменти за допомогою дорослих. Переклею внизу ніжок Селесті. Тепер робимо кольє у вигляді галочки цього ж кольору. Тепер переклеюємо його на шию поні. Посередині кольє приклеюємо лаловий ромбик. З білої глини ліпимо дві великі краплі. Це будуть крила. Ось такі крила мають у нас вийти. Тепер продавлюємо пір'я. Далі беремо пів зубочистки. І вставляємо у задню частину поні. Вона буде тримати хвіст.
Тепер робимо ріг. З білого джгутика прокручуємо його, щоб була така спіральна фактура. Такий ріг має вийти. Запікаємо фігурку і ріг. На цьому етапі запікаємо фігурку 2 хвилини на середній потужності. Якщо вам теж 6 років, як мені, то попросіть дорослих це зробити. Діти, самі не користуйтеся мікрохвильовкою, да, електро- чи газовою, довгою, без дорослих. Тепер ліпимо гриву. Для цього розламинаємо глину салатового і синього, лилового та ізумрудно-зеленого кольорів. Та скатуємо толсті джгутики колбаски. Ось такі. Формуємо хвилі на гриві і хвості. Клеїмо теж на зубочистку. І з золотої гліни вирізаємо трьохкінцеву корону. Зробіть це під контролем дорослих. Ось така вийшла фігурка принцеси Селесті. Обережно запікаємо готову фігуру. 15 хвилин при 110 градусах. Ось такі мої поні вийшли усі. Хочете узнати, як я їх виліпила? Підписуйтесь на канал. До зустрічі!